Добрий усім день. Якщо мене гарно чути, гарно видно, ставте плюсики. Усім добрий день. Я рада вітати на нашому веб-семінарі. Так. Ще буквально 30 секундочок чекаємо і будемо розпочинати. О, чудово. Бачу плюс, що свідчить, що мене гарно видно. Ну, видно, то не обов'язково, гарно чути. Чудово. Так. Ну що, друзі, будемо розпочинати. Я вітаю вас на нашому веб-семінарі, який звучить сьогодні «Тренди в освіті». І будемо говорити про калейдоскоп інновацій для вчителів. Ми знаємо, що наш світ, він невпинно рухається вперед, змушуючи нас також рухатись, бути адаптивними. І сьогодні ми з вами познайомимось лише з маленькою частиною трендів. Тому вирушаємо у нашу освітню подорож. Але давайте спочатку перевіримо, чи є у нас все необхідне для сьогоднішнього веб-семінару. На наступному слайді до вашої уваги чек-лист готовності. Так, давайте перевіримо. У вас обов'язково має бути прохолодний напій. Якщо так, ставимо плюс. Обов'язково має бути записничок. Теж, у мене все є. Гарний настрій. І обов'язково беремо свій досвід, тому що сьогодні будемо ділитись своїм досвідом, тому що я думаю, що в нашому освітньому колі є багато різної інформації, якою варто ділитися, яку варто поширювати. Так, бачу, що у нас йдуть позаписнички. Кава. Звичайно, беремо каву. Якщо хтось не хоче прохолодний напій, кава, чайок. Готуємо, щоб вам було комфортніше. Чудово. Отже, останню пташечку ми проставили. Сподіваюсь, все підготували. І рухаємось. А тепер давайте з вами познайомимось. Мене звуть Тетяна Савінкова. Я менторка та викладачка чудової школи Unique School. Також я є методисткою і авторкою посібників та дидактичних шкільних матеріалів. Внизу під хмариночкою є мій профіль. Хто хоче бути знайомий більш близько, можемо обмінюватись контактами, можемо, відповідно, додаватись у соціальні мережі. Тепер давайте познайомимось із вами. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях, як вас звати, з якого ви міста, і що для вас буде найкращим результатом участі у вебінарі «Тренди в освіті» на 2022 рік. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Хто до нас тільки доєднався, беремо записнички, беремо прохолодні напої, доєднуємось до нашого освітнього середовища. Так. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Як ваше ім'я, з якого ви міста, і що для вас буде найкращим результатом участі у вебінарі? А я спробую зробити все, щоб ваші побажання здійснилися. Приємно познайомитись. Так. Пишуть, найкращим результатом буде спілкування з креативними людьми. Угу. У нас тут кожен креативний по-своєму. Так, очікують нові кейси, які будуть корисними в роботі. Буде. Угу. Бажаю запровадити 30 трендів. Чудово. Так. Дуже приємно з усіма познайомитись. І будемо рухатись далі. До вашої уваги план нашого сьогоднішнього вебінару.
ми з вами поговоримо про індивідуалізацію, розвиток особистості та сильних сторін. Також спробуємо пошукати ваші сильні сторони. Поговоримо про персоналізоване навчання, про мікронавчання і про гейміфікацію. Так, бачу, що очікую дізнатися, які ж тренди є. Угу. Бажають отримати інформацію про тренди. Чудово. Багато нової інформації. Ну, я вам скажу, що кожне ваше побажання, воно бути здійснене. Отже, розпочинаємо із... Розпочинаємо із нашого індивідуалізованого тренду. І сьогодні ми з вами, я вам пропоную присвятити до 2 годин собі та своєму професійному зростанню. І моя рекомендація – записуйте всі думки та ідеї, діліться інсайтами під час веб-семінару. Тобто не зупиняйте себе, пишіть в коментарях, ми обов'язково зможемо перечитати і здобути ще корисну інформацію також від наших професійних колег. Отже, друзі, подивіться на екран і напишіть в коментарях, які із трендів вже для вас є знайомими, скільки їх. Тобто кількість – 1 знайомий, 2 знайомий, 3 знайомих тренди. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Які тренди для вас вже є знайомими, з ким ви, можливо, працюєте. Тільки кількість. Ви бачите, що їх тут велика кількість, але вони ще не всі. Сьогодні ми тільки поговоримо про 4. А на наступних вебінарах також я скажу, що буде наступна частина, частина друга, де ми будемо говорити про інші тренди і ще більше розширювати наші знання. Ого, 4 знають, 8. Цікаво, чи буде людина, яка знає всі тренди і зі всіма працює? 5, 4. Чудово, майже всі відомі. Клас. Отже, розпочинаємо з індивідуалізації та розвитку особистості. Тому що ми знаємо, що далі, то більше освіта вона ставатиме індивідуальною. Зникне потреба підлаштовуватись під загальний розклад та побажання групи. Процес навчання буде легко адаптуватись до конкретного учня і до потреб також конкретного учня. В майбутньому можна буде і зараз вже починаємо обирати формат навчання відповідно до побажань учнів, до його темпу. Наприклад, можна також обрати міждисциплінарну програму. Можливо, ви чули, що, наприклад, також Масачусетський технологічний інститут, він своїм студентам вже пропонує не звичайну освіту і незвичайні курси, а, наприклад, в них вже є курси «Їжа та влада в 20 столітті на стику соціології». Або, наприклад, студенти можуть вивчити основи філософії на прикладі вже мультсеріалу «Сімпсонів». Тобто є відповідна потреба і є рішення. Отже, давайте з вами поговоримо про те, чого зараз вимагає ринок від освіти, чого вимагають батьки від освіти, а чого хочуть учні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого вимагає ринок від освіти. Що від нас вимагають? На сучасному етапі. Це може бути одне слово, це може бути декілька слів. Чого вимагає ринок від освіти? Інновації підготовки спеціалістів для задач майбутнього. Так, є одна думка. Якісних знань, комунікації, якості, швидкості, глибини. Так, уміння вчитися. Добре.
Тепер напишіть, будь ласка, в чатику, чого вимагають батьки від освіти. Чого вимагають батьки наших учнів? Що вони хочуть? Які потреби задовільнити? Так. Батьки – успіх для свого дитяти або просто диплом для старої формації. Є така думка. Якісного працівника, так, це вимагає освіта. А батьки чого? Безпеки і спокою для своїх діток, справді. Нездійсненних мрій. Легкості. Отримання знань. Добре, а чого хочуть наші діти? Про ринок освіти вже почули, про батьків також. А чого ж хочуть наші діти? Знань. Угу. Якісних знань. Якісної підготовки до майбутнього. Так, теж до батьків. Гнучкості. Угу. Креативу. Так, діти справді хочуть гратися, діти хочуть розважатись, діти хочуть прийти в школу, отримати знання і ще й отримати дуже багато класних позитивних емоцій, ще й плюс погратися. Отже, почула ваші думки відносно моєї версії. Ринок від освіти вимагає гнучких, м'яких навичок. Батьки вимагають індивідуалізації. Для кожного своя дитинка є особливою і хочуть, щоб, відповідно, для кожної дитини була своя програма, щоб кожен задовольняв свої певні освітні проблеми. Тобто, щоб була індивідуалізація. А чого ж хочуть діти? Діти хочуть задоволення від навчання. Діти хочуть кайфувати, діти хочуть гарних емоцій, діти хочуть багато всього класного і позитивного. І вони не думають про індивідуалізацію або про софт-скіли. Отже, говоримо про індивідуалізацію. Що ж не так? Завжди постає таке питання, наче індивідуалізація, все класно, але що не так? Ми ж завжди з вами працюємо над певними своїми недоліками. Наприклад, над лінню, хтось працює над вимовою з англійської мови, хтось працює над своєю пам'яттю, але розвиваючи те, що нам подобається і що з нас виходить, ми можемо мультиплікувати свій ефект, свій внесок і свої результати. Так склалося, що що фокус нашої уваги зачасту, тобто що не так, був в центрі уваги людства. Тобто завжди всі помічали, що ж не так. Дуже давно перед психологом постало питання, чи дійсно наша діяльність, вона спрямована тільки на виправлення певних наших недоліків, які ми вважаємо недоліками, як погана англійська мова або, наприклад, погана пам'ять. І у пошуках нових підходів прихильники позитивної психології, вони змістили фокус терапії на підсилення вже наявного позитивного в людині. Так народилась теорія сильних сторін, про яку ми зараз звідусіль чуємо. Тому що сильні риси характеру – це ті аспекти нашої особистості, які визначають, що в нас найкраще, та відповідають на наші найбільші досягнення. Кожна людина, вона унікальна, кожен з нас унікальний, а отже комбінація сильних сторін у кожного також є індивідуальна та єдина у своєму роді. Дослідження психологів, вони постійно висвітлюють наше розуміння сили характеру. І ось чотири ключові характеристики. Наприклад, сильні риси характеру – це позитивні риси, якими володіють всі люди. Сильні сторони цінні незалежно від того, чим ми займаємось, яка сфера нашої діяльності. Сильні сторони, вони є завжди цінними і їх завжди цінно використовувати. Сильні сторони, вони виражаються різною мірою. В когось одна сильна сторона краще проявляється, в когось
інша сторона краще проявляється. Але будь-хто може навчитися в будь-який час повніше проявляти кожну із сильних сторін. Сильні сторони, вони частково залежать від культурного контексту та нашого перебування у суспільстві. У тому суспільстві, в якому ми перебуваємо, відповідно, певні наші сильні сторони можуть і формуватись. Але сильні сторони, вони не проявляються в середовищі, яке не відповідає нашим, точніше, їхнім потребам. У соціальній взаємодії ми не завжди можемо проявити певну рису. Наприклад, для когось є сильною стороною гумор. Тобто хтось гарно може смішити інших людей. Але ця сильна сторона, вона не завжди буде потрібною у відповідних обставинах. Отже, парадигма нашої індустріальної епохи – я – це мої посадові обов'язки. Я шукаю роботу. Я – частина організаційної машини. Це зазвичай ми так думаємо. Але ми з вами рухаємось до парадигми епохи знань і маємо спрямувати свої думки трішки по-іншому. Наприклад, я роблю істотний внесок, я вирішую проблеми, я особистість із портфелем унікальних сильних сторін, талантів, пристрастей і совісті. Це у нас є модель роботи із сильними сторонами. Тобто із сильними сторонами або нашими, або наших студентів, наших учнів. І вона включає в себе обізнаність, дослідження і практичне використання. Завжди першим кроком має бути усвідомлення, тому що завжди ми маємо усвідомити, спробувати усвідомити, яка є сильна сторона нашого учня або наша, якщо ми говоримо індивідуально про себе. Можливо, ви навіть про ці сильні сторони не здогадувались, але вони є вашими сильними сторонами. Тому, коли ви досліджуєте, ви маєте працювати над побудовою взаємозв'язків із своїм досвідом і зі своїми цілями. Необхідно зрозуміти, де і коли ви можете використовувати свою сильну сторону, де вона у вас найкраще проявлялася. Для цього варто, напевно, проаналізувати і пригадати ситуації, в яких ви були найуспішнішими, найсильнішими, і подумати, що от саме ось ця сильна сторона, вона спрацювала, тому вона є моєю сильною стороною. Коли ми вже починаємо вивчати всю інформацію, і вона не буде мати великого значення у нашому житті, якщо ми не будемо використовувати відповідно цю інформацію. І ми з вами маємо перейти від роздумів та мислення до реальних дій. Наприклад, ви можете розпочинати із питання, яку силу ви зацікавлені застосовувати у своєму повсякденному житті. Тобто, якщо зараз кожен із нас задумається, а давайте спробуємо, і спробуйте у чаті дати відповідь, яку силу ви зацікавлені застосовувати у своєму повсякденному житті. Яку свою силу, а можливо не свою силу, але ви б хотіли її застосовувати у своєму повсякденному житті. Подумайте, будь ласка. Одну силу – це ваша одна із сильних сторін. Так, отже, яку силу ви зацікавлені застосовувати у своєму повсякденному житті? Ви зараз можете вказати одну, але взагалі у вас вже багато сильних сторін. Так, чекаємо коментарів. Угу. Добре. Отже, друзі, якщо ви пригадуєте свою сильну сторону, то дуже класно можна створити свою, наприклад, мапу своїх сильних сторін,
щоб вона у вас була перед очима, щоб ви бачили і ніби себе вмотивували. Тому що як ми можемо навчати наших учнів, як ми можемо в них шукати сильні сторони, якщо ми сильні сторони не знаходимо в собі. Якщо ми їх не бачимо, відповідно, не використовуємо в повній мірі. Тому підшукали свої сильні сторони і спробували створити мапу, відповідно, своїх сильних сторін. І постійно на неї дивимось, постійно мотивуємось. Зараз, якщо виникає ситуація, що от мені складно знайти свою сильну сторону, або в мені тільки одна сильна сторона. Ні, в кожного їх багато. І я зараз вам продемонструю способи дізнатися свої сильні сторони та таланти. Це, відповідно, будуть психологічні способи, це будуть психологічні тести, але вони перевірені вже багатьма тисячами людей і, відповідно, багатьма організаціями, які також використовують ці тести для того, щоб набрати своїх, щоб набрати, відповідно, правильних робітників, тих, які вони бачать в своїй організації. Отже, один із способів дізнатись свої сильні сторони, це у нас, відповідно, Галуп-Кліфтон. Ви зараз бачите на екрані одну із ідей, як можна перевірити свої сильні сторони. Протягом декількох десятків років Інститут Галуп, він проводив систематичні дослідження, систематичні інтерв'ю для вивчення майстерності в багатьох відомих областях. За останніми підрахунками, їх кількість вже перевищила 2 мільйони опитувань. Просто уявіть цю кількість. По висновках було сформульовано 34 найбільш розповсюджені моделі людських талантів. Ви їх бачите зараз на екрані. Це у нас 34 моделі людських талантів. І відповідно до цього вони розробили тест для їх визначення. А також після проходження пояснюється, як використати ці якості в роботі або в своєму житті. Тест Гелапа – це загальна назва психометричного інструменту. Тест був винайдений Доном Кліфтоном і відомий також, можливо, ви його чули, як оцінка сильних сторін Гелапа або тест сильних сторін Кліфтона. У вас у презентації є посиланнячко. Ось тут вони активні. Все, що підкреслено, це є активні посилання. І ви можете перейти на сайт, відповідно, коли отримаєте презентацію, і спробувати пройти цей тест онлайн. Він триває 40-50 хвилин, після чого надаються результати. Але також можуть бути два звіти. Один є короткий, а другий, відповідно, більш обширний і з більшим об'ємом якостей. Тому спробуйте за допомогою цього тесту з'ясувати свої сильні сторони. Також ще один вид опитувальника – це JobIQ. Це також є комплексна оцінка кар'єри, аналіз сильних та слабких сторін. Тут аналізується, ви зараз бачите по екрану, навколо 48 параметрів. І саме цей опитувальник, він допомагає зрозуміти свою справжню мотивацію, визначити свої конкурентні пріоритети та зони розвитку, отримати координування для руху своєї ефективності до досягнення кар'єрної цілі. Перейшовши за посиланням, на сайті можна пройти цей тест англійською мовою, а також, відповідно, є різні організації і є сертифікаційні, сертифіковані спеціалісти, вони ці тести організовують і проводять різними мовами, серед них може бути і українська мова. І плюс звертатись, звичайно, це не безкоштовно, плюс звертатись до таких організацій, що вони супроводжуються потім консультаціями. Тому що коли ви проходите такий тест самостійно, ви бачите свої сильні сторони, ви бачите певну діаграму, але розшифрувати її складно. І її можуть допомогти розшифрувати саме спеціалісти. Але результат цього тестування, він допомагає зрозуміти, наскільки
людина впишеться в корпоративну культуру. Тому зазвичай організації, яким потрібні цінні кадри, висококваліфіковані люди, які зацікавлені в своїй роботі, і щоб визначити, що вони знайшли саме ту людину, вони проходять ось такі професійні тести. Так, ще один тест – це Red Bull. На екрані ви бачите мої результати, вони є також англійською мовою. Цей тест, він не вимагає додаткового пояснення спеціаліста, тому що тут все зрозуміло, і ще й плюс, відповідно, є рекомендації, відповідно до вашого паспорту талантів. Тобто ви проходите і отримуєте ще й рекомендації до того, як ви свій талант можете використати. Red Bull – це оцінка особистості, і вона зосереджується на ваших сильних сторонах. Тобто ви вже бачите свою сильну сторону. Наприклад, педантичність – це також є певною сильною стороною. Бо, наприклад, якась творча ланка у вас більш розвинена. І ви про це не знали, але ось такі тести, вони допомагають вам подумати, хоча б задумати, що це може бути твоєю сильною стороною, і спробувати якось запровадити, спробувати цю сильну сторону, щоб вона в вашому житті з'явилась. Так, отже, Red Bull, вони допомагають проявити ті речі, до яких ви вже від природи маєте певну схильність. Займають такі проходження тестів до 35 хвилин, вони є безкоштовними і визнані експертами у всьому світі. І навіть якщо вас лякає, що тут є англійська мова, а ви її не розумієте або вивчаєте, то завжди є Google-перекладач, який класно перекладає, ну не так класно, як би міг, але гарно перекладає сайти, який допоможе вам і дати відповіді на тестування, і, відповідно, потім також перекласти свій талант-паспорт. Тому ось такі у нас є три способи знайти свої сильні сторони. Але якщо ви зможете одні з, наприклад, Red Bull адаптувати під своїх студентів, під своїх учнів, то буде також класно, тому що ви вже зможете з маленького віку побачити в учнів їх сильні сторони, чому б ні, і на них давати акцент і розвивати саме ось цю індивідуальну особливість вашого учня або вашої дитинки, якщо зараз, відповідно, у нас є батьки у вебінарі, які також хочуть розвивати сильні сторони своїх дітей. Отже, ми з вами рухаємось далі. І давайте подумаємо, чому корисно знати свої сильні сторони. Спробуйте зараз не дивитись на екран, не читати те, що написано, а просто в чаті напишіть, чому корисно знати свої сильні сторони. Як ви думаєте? Для чого нам це потрібно? Чому ми не можемо жити так, як живемо, і навіть не думати над тим, що то за сильні сторони і навіщо вони нам потрібні? Подумайте, чому корисно знати свої сильні сторони? Сподіваюсь, ви на екран не дивитесь. Тому що багато відповіли, я думаю, що ви і так все знаєте. Щоб ними скористатись, комунікувати, так. Допомагає у кар'єрі, справді. Щоб сильні допомагали у житті, у кар'єрі, у спілкуванні. Так. Зазвичай, коли ви знаєте свої сильні сторони, то, відповідно, це пробуджує у вас певну впевненість у собі і підсвічує ваші зони розвитку. То, відповідно, ви знаєте, куди рухатись далі, ви знаєте, чого ви хочете. Ви знаєте, який.
ваш сильний бік. Так, бачу, скоротити час на досягнення мети, щоб знати, на що опиратись, так? Щоб не витрачати час даремно на певні посторонні речі. Власне, коли ви знаєте свої сильні сторони і знаєте, куди рухатись. Як же ж нам краще розвивати сильні сторони у своїх учнів? Наприклад, це може бути у нас організація різних змагань, різних конкурсів, які дають можливість дитині себе проявити. Якщо в когось розвинені дуже класно лідерські якості, то конкурси, різні змагання допомагають це ще краще проявити. Або, наприклад, можна створити гуртки відповідно до інтересів дітей. Зазвичай у школах є певна база гуртків, і вони вже є такими, як вони є. Тобто ніхто не опирається на те, чого хочуть діти. Тобто яких вони хочуть гуртків. Тобто є певна база, і її вже школи або певні заклади використовують. А було б набагато краще, якщо б гуртки, відповідно, були побудовані до потреб дітей, до їхніх інтересів. Тоді б вони вже не витрачали час свій даремно не для того, щоб просто свій час десь пробути, а вже б працювали б до своїх інтересів, відвідували б ті гуртки, які для них є цікавими. Також гарно було б проявляти, давати дітям можливість проявляти себе у різних видах діяльності, які для них є непритаманними. Тобто вони хочуть, і можна дати можливість спробувати себе в іншій ролі. Так само, як проводять дні, яких називають перевернуті дні, відповідно, коли дитина пробує на собі роль вчителя або роль асистента, або, відповідно, ще якусь, або керівну роль, або не керівну роль. Тобто не проживає роль учня, а проживає роль уже якусь іншу. Або, наприклад, можна добирати матеріали для розв'язання нестандартних завдань. Тобто не зазвичайні уроки або наші звичайні уроки, але додавати ще якісь цікавиночки, які також можуть спонукати дітей до вивчення різних предметів, пробуджуючи їхню зацікавленість і будуть спрямовані саме на індивідуалізацію. Тобто на те, чого більше хочуть діти, на їхні більше потреби. Ось так. Напишіть, будь ласка, зараз у нашому чарівному чаті один із способів, як ви вже пробували розвивати сильні сторони в учні. Тобто один із ваших інструментів або один із методів. Як ви це вже робили? Тобто ви побачили, що дитина в чомусь сильна, що вона чогось хоче, як ви їй допомогли себе проявити? Так, бачу, що з попереднього у нас, для чого потрібні сильні сторони, так. І саме наша індивідуалізація, вона допомагає розвивати сильні сторони в учні. Але важливо вчитися вчасно відмічати. Так, рольові ігри. Угу. Чудово. Завдання по інтересах дитини, додаткові доручення. Так. Які ви круті? Бути впевненим у собі, скористатись ними за потребою. Чудово. Я навіть через ваші повідомлення відчуваю, наскільки ви цінуєте і любите своїх учнів, своїх дітей. Чудово. Навіть залучали до наукових праць. Сподіваємось, не першокласників. Робили власні проєкти. Проєктна діяльність, так. Клас. Отже, ми не зупиняємось і продовжуємо розвивати сильні сторони учнів, спираючись на їхні індивідуальні вподобання. І ми з вами рухаємось далі і переходимо до персоналізованого навчання. Люди хочуть навчатись. І вони хочуть навчатись у
своєму темпі, за своїми інтересами та потребами. Кожен учень, він має свої сильні сторони і також має і свої слабкі сторони. І саме персоналізоване навчання допоможе врахувати унікальні особливості дитини і сприяти підвищенню її мотивації та активності. В цьому і плюс персоналізованого навчання. Ми зараз більш детально його розглянемо. Зараз ви на екрані бачите теорію, чи ж графіку до цієї теорії. І, можливо, ви чули, це у нас теорія проблема двох сигм. Є у нас на екрані три графіки. Один із них показує успіхи традиційного класу, інший показує клас із зворотнім зв'язком, і один, той, що у нас найвищий, це студенти, які навчалися із репетитором. Теорія двох сигм, вона полягає в тому, що при порівнянні студентів, які навчалися в звичайному класі, та студентів, що займалися з репетитором, останні демонстрували результати на два стандартних відхилення краще. І ми це бачимо на цьому графіку. Варто зазначити, що звичайний клас – це той клас, де тестування використовувалося виключно заради оцінювання. Тобто звичайний традиційний клас, де відповідно є вчитель, є відповідно учні, є відповідно система, коли вчитель дає матеріал, перевіряє, дає матеріал, перевіряє. Звичайна наша класно-урочна система. І зазвичай перевірки і тестування саме відповідно до цієї проблеми, вони проводились тільки заради того, щоб отримати результат. Тобто, що гарно засвоєна тема або не дуже гарно вона засвоєна. Але діти під час звичайному традиційному класі, вони отримували мінімальний зворотній зв'язок від вчителя, або, можливо, вони його взагалі і не отримали. І також у матеріалі, як тестування сприяє ефективному навчанню, тести, вони є дуже важливим інструментом, але, відповідно, вони є важливим інструментом, коли є також і зворотній зв'язок від вчителів. Коли ми бачимо зараз на екрані третю групу студентів, вони мали тести, і після цього вони ще й мали кращий зворотній зв'язок із викладачем. Тобто в них була індивідуалізована система, тобто в них було все персонально, вони вивчили певну тему, пройшли тестування, після цього вчитель їм, відповідно, ще додатково пояснив, де є зони розвитку, на що краще звернути увагу. І, відповідно, після цього у них успіхи є ще й кращими, ніж в звичайному традиційному класі. Такі результати, вони свідчать про дві речі. Тому про те, що традиційний формат в класі, він є малоефективним, і кожен може досягнути кращих результатів, якщо, відповідно, отримує якісний персоналізований зворотній зв'язок. Але, відповідно, у нас може поставати певне питання, як навчати так, щоб під час групових занять учні демонстрували результати не гірші, ніж на заняттях із репетитором. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в чаті. Як навчати так, щоб під час групових занять учні демонстрували також класні результати, і вони були не гіршими, ніж на заняттях із репетитором? Як це можна зробити? Ваші думки. Як зробити так, щоб групові заняття вони були суперефективними, щоб звичайні, відповідно, групові заняття вони також займали лідируючі позиції. Постійне формувальне оцінювання. Мотивувати.
спонукати до взаємодії, колаборації. Так, але ж ви зрозуміли, що ми не говоримо про одну дитинку, ми говоримо про цілу групу, де кожен є індивідуальний, кожен вимагає певної своєї від нас уваги, певного зворотнього зв'язку, певної персоналізації. І ми не завжди можемо це дітям дати відповідно до нашого часу або ще якихось особистісних обмежень. Взаємодіяти. Так. Чудово. Що ми ще бачимо? Мотивувати. Окей. Отже, ми зрозуміли з вами, що і знаємо, що персоналізація – це зу певних акцентів. І у освітньому процесі вже постають не навчальні стандарти і вимоги, а саме особистості, саме учень, саме учениця і саме їх індивідуальність, їх слабкі і сильні сторони, які ми маємо враховувати під час підбору, коли підбираємо матеріал, таланти і здібності, а також навчальне середовище і культурний контент. Все-все ми маємо враховувати, коли персоналізуємо нашу освітню діяльність. Так, приділяти увагу кожному максимально, щоб бути ефективним вчителем. Так, кожен з нас ефективний вчитель, але зазвичай може виникати таке, що ресурсу свого просто не вистачить на всіх. Тому є певні методи, які я вам сьогодні покажу. Ми з вами знаємо, що персоналізація – це не нова концепція, це не щось новеньке, але вона є особливою. І увага саме персоналізації, вона приділяється останніми роками дуже-дуже посилено. Наприклад, у 2001 році Міжнародна академія освіти у співпраці із ЮНЕСКО, вони опублікували ось такий буклетик. Він також є англійською мовою, можна відсканувати, спробувати, але перекладач завжди нам допоможе. Він також називається «Як навчати дітей», і цей буклет, він присвячений принципам ефективного навчання. Ви також з ним можете ознайомитись, навіть зараз, якщо хочете відсканувати. І був присвячений принципам ефективного навчання, а джерелами для написання цього буклету слугували наукові дослідження та статистичні дані. Згодом ці принципи вони трішки переробили, і на наступних слайдах ми з вами зараз переглянемо витяги із двох ресурсів. Це будуть 12 принципів персоналізованого навчання та поради щодо їх застосування. І також, відповідно, ви після деяких слайдів побачите інструменти, які допоможуть ці принципи реалізувати у своїй діяльності. Так. Зараз з вами рухаємось далі. Хто ще сканує, може відсканувати, зберегти собі. З вами рухаємось. Отже, принцип номер один – це активна участь. Ви зараз на екрані бачите багато щасливих людей. Напевно, у них свої індивідуальні особистісні потреби, вони є задоволеними. Але це у нас є міжнародний конкурс молодіжних проєктів. Це його є фінал. Його організовує Microsoft. Впродовж року команди вони працювали над ідеєю, а потім втілювали проєкт за допомогою певних технологій. І молодь, вона демонструвала свій творчий підхід, впевненість у власних силах та вчилася брати на себе відповідальність, самостійно приймати рішення. Все це – ознаки активної залученості до процесу, обов'язкового компоненту персоналізованого навчання. Отже, активна участь, вимірювання, спостереження та експерименти і відповідальність. Можна запропонувати дітям вирішити, що саме вони хочуть вивчати, коли вони хочуть це вивчати. І також пробувати заохочувати ці цілі, які відповідають інтересам і прагненням учнів. Навіть якщо для вас вони можуть звучати інколи абсурдно,
Але ж можна на свій лад організувати певну діяльність, яка також буде персоналізована до певного учня. Наступний принцип – це соціальна участь. Наприклад, це може бути один із гарних прикладів, теж ви бачите на екрані. Це у нас є проєкт Tiny House. Учні 12 класу американської школи, вони створили екологічний дім, тобто певний проєкт «Екологічно чистий дім». 42 дитинки працювали разом на всіх етапах. Від роботи з інформацією, просто уявили велику кількість дітей, 42 дитини працюють над одним глобальним класним проєктом, і кожен з них є задоволеним. Так, Tiny House, вони об'єднали принцип соціальної участі і певне популярне мейкерство. Тому принцип другий – це у нас соціальна участь. Спільні проєкти, дискусії. Діти вчилися висловлювати власну точку зору, пояснювати нову інформацію, чути думки інших. Також релевантні приклади із сучасного життя. На заняттях з хімії та біології можна, як ідея, запропонувати учням генерувати ідеї на актуальні теми. Наприклад, вони можуть генерувати ідею, як протистояти зміні клімату або, наприклад, глобальному потеплінню. І ви знаєте по своєму досвіду, що цих ідей просто буде величезна кількість. Якщо, відповідно, діти зацікавлені у цій темі. Так. Принцип третій – це змістовні завдання. Ніхто не хоче, навіть ми, дорослі, ми не хочемо виконувати ті завдання, в яких немає сенсу. Тобто не тільки ті, які є для нас нецікавими, а ті, в яких ми не бачимо якогось свого сенсу і не бачимо якоїсь результативності. Люди, вони будь-якого віку напружуються та докладають зусиль, коли відчувають те, що вони роблять, воно є важливим. Тому дуже важливо, щоб кожен учень, кожна особистість, вони відчули, що їхня робота, те, що вони роблять, вона є важливою, вона є потрібною. Тоді вони будуть її робити з величезним захопленням, і це буде стимулювати ще більшу результативність. Також ми знаємо по своєму досвіду, що багато учнів задають питання: а нащо мені це робити? А я не хочу це робити, тому що я в цьому не бачу ніякого сенсу. І наше завдання – показати, що ці завдання є змістовними, що вони є потрібними. Або дібрати ті завдання, які також будуть для дітей більш цікавими і в яких вони вже будуть бачити сенс, в яких вони будуть бачити свою важливість, важливість свого виконання. І, відповідно, спільні проекти, вони є дуже класними і результативними, тому що діти бачать одразу, ну не одразу, через декілька етапів бачать результат своєї роботи. А особливо, коли їхня робота є якоюсь соціально важливою, то взагалі топ. Добренько. Принцип четвертий – зв'язок інформації з попередніми завданнями. Це у нас можуть бути дискусії, це у нас можуть бути тестування, запитання, моделі та схеми або приклади із життя. Важливо, щоб відповідно, якщо ми говоримо про звичайний урок, щоб діти відчували зв'язок нової інформації з попередніми знаннями, щоб вони ніби відчували ось цей місточок. Тобто уроки не є взагалі не пов'язаними одне із одним, тобто вони не пов'язані з попереднім. Діти мають відчувати те, що нова інформація, вона випливає із попередніх знань, із попередньої інформації. І для цього можна застосувати ті ж самі тести для перевірки знань, або, відповідно, певний мозковий штурм, або спробувати подискутувати із своїми учнями. Є у нас інструмент. Хто користувався таким інструментом, поставте, будь ласка, плюс у чаті. Це у нас є Трісайдер.
такий інструмент дуже влучно застосовувати, наприклад, на уроці англійської мови, тому що завдяки такому інструменту саме можемо реалізувати ось цей принцип зв'язок нової інформації із попередніми знаннями. Тому що можна швидко визначити, якими лексичними одиницями володіють ваші учні з попереднього уроку або з певної попередньої теми. Для цього можна запропонувати учням написати одне слово і, відповідно, потім його пов'язати із конкретною темою, щоб утворити активний словничок. І цей словничок можна поповнювати з кожним уроком. Тобто ви будете бачити, і учні ваші будуть бачити попередні слова. І ось цей взаємозв'язочок, він також буде дотриманий. Так, зараз подивимось, хто користується Трісайдером. Так, пишучи, це класний інструмент. Хто ще не знає, спробуйте. Все дуже просто. Спробували зареєструватися. Ну, не спробували, а зареєструвались. І пробуємо користуватись. Також внизу є посилання. На екрані ви бачите приклад, відповідно, як можна, наприклад, проводити опитування. Ось є у нас набір слів. І діти можуть вписувати свої думки. І це не відноситься тільки до англійської мови. Можна писати, відповідно, і українською мовою також. Тому він буде активним і для інших уроків. Так, рухаємось з вами далі. Хто користувався Savmo Plus? Також на цьому сайті є можливість створити банку ідей, наприклад, щодо активного продукту або щодо проєкту. Тобто у нас є проєкт, певна його ціль або хоча б назва цього проєкту. А діти, вони вже вписують інтерактивно свої ідеї. І то є класно, не просто озвучують, а ще й записують, і ще й бачать думки інших діток. То є чудово. Це дуже просто. Матеріали, вони взяті із курсу «Бери і роби». Так і говорила, зареєструвались, провели певний алгоритм процесу роботи, сформулювали питання, для чого ви хочете застосовувати саме цей інструмент, встановили дедлайни або не встановлюєте їх, якщо він у вас безмежний, спробували, дали першу ідею, поділилися покликаннями із учнями, і учні вже активненько додають також і свої ідеї, і також бачать і свою важливість у цьому проєкті. Наступний принцип, до якого ми з вами переходимо, це у нас є стратегічність. Принцип стратегічності. Він говорить про те, що після проходження матеріалу потрібно учням запропонувати самостійно сформулювати ключові питання до нової теми. Наприклад, це можуть бути також і активні експерименти. На заняттях із фізики, хімії, біології – навіть активно зараз в початковій школі також запроводжуються різні експерименти. І теж класно застосовувати принцип стратегічності. Учні можуть самостійно або замальовувати, або виписувати певні гіпотези, планувати перевірки, вести облік даних, робити висновки та обговорювати ідеї у класі. І також учні можуть самостійно встановити причинно-наслідкові зв'язки. В цьому нам може допомогти інтерактивна лабораторія GoLab. Теж, хто користуємося, ставимо відміточку і, можливо, маленький фідбек. Якщо подобається використовувати саме такий інструмент. Так. GoLab містить багато віртуальних лабораторій. Це є віддалені віртуальні лабораторії. І вони дають змогу дослідити і експериментувати у віртуальному середовищі. Не тільки проводимо експерименти у класі, а ще й активненько
експериментуємо віртуально. Також, наприклад, можна інтегрувати додаткові сервіси. Для вас знайомий Padlet. І, наприклад, застосунок для формування гіпотез допоможе створити певну гіпотезу, а діти зможуть цю гіпотезу за допомогою GoLab перевірити. Зараз ви на екрані бачите створення. Так, бачу, використовують. Так. Ось. І йде у нас перевірка гіпотези. Діти початкової школи, відповідно, діти старшої, середньої можуть пробувати, використовувати, і так ми можемо персоналізовувати, використовувати персоналізацію у нашій освітній діяльності. Так. Або, наприклад, можемо спробувати організувати якісь питання, які викличуть максимальну дискусію і, відповідно, які захочеться перевірити. Зразки з них ви бачите на екрані. Відкрите проблемне гіпотетичне питання для дослідження нової теми. Їх дуже класно і дуже важливо ставити. Наприклад, що буде, якщо їсти солоне на ніч? І, відповідно, діти можуть висувати певну гіпотезу, якщо захочуть провести експеримент і через якийсь час розказати, що ж буде, якщо їсти солоне на ніч, і як, відповідно, вплине це на наш організм, тому що вони перевірять це ще й на своєму досвіді, теж буде гарно. Або, наприклад, є гіпотеза, що засмага – це захисна реакція організму на вплив ультрафіолетових променів. При цьому деякі люди вважають, що чим більше засмагаєш, тим корисніше для організму. І можна, відповідно, спростувати це судження або, відповідно, його підтвердити. Або подумати, чи засмагають тварини. І також пошукати певні факти, певну інформацію до цього питання. Перегляньте, будь ласка, питання, яке вам найбільше сподобалось. На яке б ви не хотіли відповідати. Чим дивніші питання, чим вони звучать ближче до дітей, тим вони краще дітям і подобаються. Тим, відповідно, ми показуємо, що ми бачимо особливості дітей, бачимо те, що вони прагнуть певної індивідуалізації, прагнуть певних особистих знань, певних, мають свої певні потреби. Відповідно, це буде краще і результативніше у нашій з вами діяльності. Так, ще раз наша презентація Google повторюється. І переходимо з вами до шостого принципу. Хто пам'ятає, скільки цих принципів всього, напишіть у чаті. Ми вже на шостому. Міні-перевірка знань. Скільки принципів ми сьогодні персоналізації розглянемо? Так, отже, шостий принцип, поки очікуємо відповіді, це у нас самоконтроль та ефективне навчання. Дуже важливо заохочувати, планувати, відповідно, планувати свої експерименти, планувати, наприклад, те ж саме читання книг. Важливо дітям пояснювати, що це є важливо, що це є також дуже необхідним для їхньої діяльності, і спробувати заохочувати до планування. Наприклад, сплануйте, що ви сьогодні прочитаєте там 3 сторіночки, або сьогодні прочитаєте там 3 слова, або заплануйте певний свій проєкт або експеримент. Під час обговорення закликайте учнів надавати детальну і конструктивну оцінку власних суджень. Що буде, наприклад, якщо я не прочитаю сьогодні ці 3 сторіночки, на що це вплине? Тобто пробуйте будувати ось цей зв'язок. О, чудово, 12, нічого собі.
Думала, не буде правильних відповідей. І дуже класно заохочувати саме перевірку. Навіщо я роблю те, що я роблю? Наскільки я це добре роблю? Для чого я це роблю? Спробуйте пояснювати дітям певний матеріал, навіть під час нашого онлайн-навчання, яке зараз стає дуже актуальним. І відповідно, навіщо ми це зараз робимо? Навіщо ми зараз виконуємо ось це завдання, наприклад? І послухайте думки дітей. Відповідно, вони почнуть шукати рішення, і, відповідно, із цих рішень буде багато правильних, і, відповідно, діти також зрозуміють, що ми не просто так розв'язуємо цю задачу або не просто так робимо цей досвід. Це і обов'язково, ми, відповідно, себе контролюємо. І також це допоможе дітям краще сприймати інформацію. Так. Сьомий наш принцип – реструктуризація попередніх знань. Якщо попередній досвід школярів суперечить новій інформації, тому не варто вмикати злих вчителів і говорити, і доводити протилежне. Тому що це лише сприяє появі оманливих суджень. Потрібно будувати нові знання на основі того, що учням уже відомо, і поступово підводити до розуміння правильних концепцій. Важливо подавати інформацію з доказами, тобто, що це щось не є абстрактне, відповідно, є певні теорії, є експерименти, які підтверджують те, що ви говорите. І також ми знаємо, що на засвоєння нової інформації потрібен час, тому краще розглядати менше тем, але довше працювати з кожною з них, тому що це буде у нас результативно. І відносно часу у нас є інструмент, який допоможе реконструювати попередні знання. Це є TimeToast. Як ви знаєте правила, хто користується, хто знає цей ресурс, хто знає цей інструмент, ставить гарненький плюсик. Це у нас є лінія часу, і вона організовує блоки та ідеї у хронологічному порядку і дуже допомагає вчителям побудувати і показати певну інформацію в хронологічному порядку. Тому що, узгодивши послідовність, узгодивши контент, учні вже самостійно зможуть також будувати схожі інфографіки, схожі схеми і активно створювати і візуалізувати інформацію, яку вони отримують від своїх вчителів. Переглянемо коротенький відео. Це є теж одна із робіт, представлених на платформі. Так. І рухаємось до наступного принципу – розуміння, а не запам'ятовування. Як ми ще говоримо, не зазубрювання. Краще зараз робити акценти, і зазвичай завжди робити акценти на розумінні. Тому можна просити учнів пояснювати вивчене власними словами. Тобто не просто завчаємо певне правило, що от ми детально маємо його розповісти, зазубрити це правило і розказати, і неважливо, розумієш ти його, не розумієш. Ні. Спробуйте, наприклад, якщо по відношенню до правила, його прочитати, і щоб діти спробували його пояснити власними словами, як вони розуміють. Тому що для нас же ж важливо, щоб був результат, щоб дітки були задоволеними, а не саме факт того, що дитина знає правила. Ну, для мене це важливо, сподіваюся, для вас також. Також дуже важливо давати завдання на порівняння, на протиставлення і на проведення аналогій. Ну, і дуже класно заохочувати дітей розробляти проекти. Особливо це дуже класно для природничих наук. Наприклад, можна запропонувати учням вигадати власні способи боротьби з глобальним потеплінням, або, відповідно, спробувати
побудувати щось, реконструювати, наприклад, якусь споруду майбутнього, інноваційну. Також діти це з радістю і активно будуть робити. І до вашої уваги інструмент, який стане на допомогу при розумінні, а не запам'ятовуванні. Це у нас є Our Box. Він, цей ресурс, побудований, його використовують у форматі книги, і він дозволяє презентувати текстову інформацію, фотографії та малюнки, результати колективної роботи. Тобто, якщо діти почули певну інформацію, вони її хочуть відтворити, спробувати пояснити, саме ось цей ресурс може стати допоміжним. Тому що тут можна прописати певний текст із своїм розумінням і додати ще й візуалочку. Ось був процес реєстрації, він, як і на попередніх сайтах, є дуже-дуже простесеньким. І ми бачимо також просто створити нову книгу, даємо заголовок, і дуже схоже до звичайного Word. Відно, прописуємо, редагуємо, додаємо картиночки, і гарно, бо можуть працювати, це може бути ще й групова робота, вона не є індивідуалізованою, може бути, звичайно, і індивідуальною, але і парні, і групові роботи теж класно будуть застосовані у цьому ресурсі. Так, і 9-й у нас принцип. Поки що не дивимось, перенесення знань на різні ситуації. Дуже важливо навчати заради розуміння, а не запам'ятовування фактів. Як ми говорили ще на попередніх слайдах, на попередніх, що важливо розуміти, а не зазубрювати. Пояснення дітям, як можна застосувати нову інформацію на практиці, це є взагалі класно, коли одразу ти можеш свої знання застосувати, показати на практиці, переконати, що вони є потрібними, що вони є ефективними. Зараз на екрані ми не будемо дивитись весь час, тому що все відео у нас займає 5 хвилиночок. Вімкну тільки маленьку частинку, а ви зможете потім переглянути у вільний час, відсканувавши посилання. На екрані буде представлено досвід школи. І це школа із штату Масачусетс, де школярі вони самостійно обирають, як оцінити отримані знання. Тобто не вчитель думає, а яку я зараз чи бал поставлю, чи смайлик подарую, чи ще щось. Ні, учні самі намагаються оцінити отримані знання, і це можна зробити за допомогою тестів чи проєктів. Під час розробки діти навчалися застосовувати інформацію у реальному житті. Я одразу з англійською мовою, але субтитри у нас є. Тому важливо буде також зараз ще й почитати, тому хто трішки відійшов подалі від екранів, спробуйте на хвилиночку повернутися. Так. Щось я не можу знайти те, що хотіла. Тому переглянемо так. As people are willing to buy more, they're making more and they're charging more for it. How does that relate back to our free market principles? As demand goes up, supply goes up. Because we assess student mastery of competencies, we have a better understanding of exactly what the student can do. It's a more equitable system for assessing student understanding, and it also puts the ownership of the learning into the kids' hands.
You're being assessed on competency number 3, presentation of learning. Competency-based learning is the idea that students are trying to meet certain big picture understandings, not complete a bunch of tasks, jump through a bunch of hoops, and average a bunch of scores out. I want to make sure that you guys are aware of the competencies. The competencies are anywhere between 5 to 7 statements that say, these are the focus areas for this course. This is what you need to demonstrate that you know to have mastered this course. 3 хвилиночки вам залишається на домашнє завдання. У відео ви і в продовженні, і зараз побачили, що діти отримали певні знання, і вони далі обирають, як же ж вчитель може ці знання перевірити. Або це буде тест, або це буде відповідний якийсь проєкт, який вони виконають на комп'ютері, або надалі також буде певна візуалізація в лабораторії. Тобто діти самостійно обирають, як вони хочуть, щоб їхні знання були перевірені. Тобто самостійно переносять їх на різні ситуації. Так. Я покажу, як можемо зробити це ми. Існує інструмент Ліно. Хто користується? Плюс, смайлик, сердечко, все у чатик. Це є простий інструмент, він для вас має бути знайомий. Хто не знає, записуйте, спробуйте використати, особливо доречно буде під час онлайн-навчання. Клас, бачу плюс. Хоч плюси, коли дуже радію. Це є віртуальна дошка Ліно. І можна, наприклад, дати завдання учням створити на цій віртуальній дошці Senkan до слова «сонце». Теж побачимо зараз коротенько на екрані. Ось. Це вже є у нас створення синкану. Але перед цим, якщо ви бачите посередині, вчитель розмістив велике яскраве сонце, а діти, використовуючи різнокольорові стікери, вони написали навколо цього сонця синкани. Теж використання є просте, вчитель створює, відповідно, свою дошку і ділиться посиланням. Діти також у режимі онлайн можуть додавати свої вірші, а вчитель спостерігає за виконанням і за вмінням складати синкани дітьми. Або, наприклад, ось так. Зараз. До проведення, наприклад, це може бути проведення мозкового штурму за темою іменник. Учитель пише проблемне питання, а учні, використовуючи інструменти письма, використовуючи яскраві стікери, також записують свої думки. Чому б ні? Так, бачимо, обрали відповідний стікер, обрали відповідний смайлик, розмістили і відповіли на проблемне питання. Чудово. Або ще ось так. Коли вчитель записує питання, а діти також фіксують відповіді. Учні можуть і самостійно відстежувати, хто в цей момент активний, хто, відповідно, трішки думає повільно, ще й мотивувати одне одного. Yeah. І ще одна дошка, теж хто її знає, таку яскраву. Знаєте, що робити? Ставте плюс. Певна статистика по використанню. Так, це у нас Explain Everything. Дуже багато функціональний ресурс, який можна використовувати на будь-якому пристрої. Цей ресурс має низку можливостей. Можна використовувати спільний майданчик для роботи, моніторинг присутніх можна проводити. Або, наприклад, як у вас на екрані зараз зображено, це може бути урок математики. Вчитель створив ланцюжок математичний, а діти
зі своїх пристроїв пишуть правильні відповіді на цей ланцюжок. Або, наприклад, друге завдання – скласти математичний вираз, або розв'язати задачу. Теж набагато цікавіше, теж мотивує дітей. Принцип 10. Час на практику. Всі знають платформу Minecraft. Присвячується більше часу активному навчанню та свідомій практиці. Учні самостійно оцінюють власний прогрес, вони його бачать, цей прогрес, і, відповідно, також регулюють навчальний процес. Дуже класно підтримувати контакт із батьками, щоб спільно створити повноцінне навчальне середовище, тому що воно залежить, відповідно, не тільки від школи. Атмосфера вдома, ставлення батьків до освітніх успіхів, ці фактори, вони також впливають на те, як навчається дитина. І я вам покажу. Відповідно, пригадаєте також застосування Minecraft Education. Якщо ви ще не знаєте, на платформі майже до кожного уроку, до кожної дисципліни вже є розробки з математики, з української мови, які можна практично застосовувати на своїх уроках. Їх можна впроваджувати у свою діяльність і практикуватися разом із дітьми. І якщо ви в Майнкрафт думаєте, що потрібно довго розбиратись, що краще не застосовувати, спробуйте запитати в своїх учнів, як користуватись платформою Майнкрафт. Вони вам повний алгоритм нададуть і допоможуть, відповідно, також працювати із цією платформою. Вони знають набагато більше, ніж ми з вами. Принцип 11 – це мотивація. Дуже важливо визначати досягнення учнів, важливо їх хвалити. Можна говорити, потрібно говорити, не у тебе хороша оцінка, а у тебе класна ідея, у тебе гарна ідея. Нам важливо, щоб діти були вмотивованими, щоб вони вірили в себе, ставили перед собою цілі і їх досягали. І не досягали їх під примусом, а досягали тому, що вони вмотивовані і що вони, відповідно, справді хочуть це робити. І принцип 12-й, останній – індивідуальні відмінності. Ми маємо враховувати, що в кожної дитини є свої сильні, свої слабкі сторони, і нам важливо до них адаптуватися, важливо до них пристосовуватись, і важливо підбирати такі ж завдання, які будуть персоналізовані до дітей. Хоча б частково, але, відповідно, вони будуть персоналізовані. Також важливо бачити вподобання дітей, відповідно, відчувати їх, що їм більше подобається, що їм менше подобається. І також підмічати і розвивати, підтримувати слабкі сторони і розвивати сильні сторони наших учнів. Ось так, 12 принципів ми з вами засвоїли. Також зможемо їх чітко переглянути. У нас ще залишилося 2 важливих, але щось я багато заговорила. Нічого. Багато інформації, про все хочеться розповісти, всього хочеться, щоб повторили багато всього, а часу трішки замало. Нічого. Третій наш тренд – це у нас мікронавчання. Які ж у нас є переваги мікронавчання? Це у нас концентрація уваги. Численні дослідження, вони зараз стверджують, що основна проблема молодого покоління – що вони, відповідно, не можуть стримувати, довго тримати увагу, тому що їхня увага є розсіяною, відповідно, довго на чомусь концентруватись не виходить. А мікронавчання допомагає концентрувати увагу. Середній час, протягом якого сучасні учні можуть залишатися сфокусованими, це може бути всього кілька хвилин. Тобто не 45, не 40, як наші уроки, а відповідно фокус уваги лише хвилина, декілька хвилин.
А після цього вже мозок наших учнів почне шукати нові об'єкти. Ми це дуже часто помічаємо. Нові об'єкти, на що варто переключати увагу. Тому наше завдання під час мікронавчання, під час отримання цього тренду, зловити ось ці декілька хвилиночок і, відповідно, донести найголовніше. Також перевагою мікронавчання є доступність. Нова форма навчання має на увазі прихід на зміну традиційним вчителям комп'ютерних систем навчання. Спеціальна програма на смартфоні нашому або, наприклад, на нашому ноутбуці, вона прочитає вже новий матеріал, зможе прийняти, наприклад, іспит, або за ці декілька хвилинок доступно пояснити щось дітям, зловивши саме ось цю їхню увагу. І також перевагою мікронавчання є модульність і гнучкість. Мікронавчання має на увазі отримання знань у вигляді невеличких блоків, кожен з яких може легко змінитися або, наприклад, переставити, або взагалі виключити. Таким чином урок буде більш гнучким, і отримана інформація, вона буде більш актуальною, вона буде більш концентрованою. Які переваги нашого мікронавчання? Хто застосовує мікронавчання? Ставте плюсик. Я поп'ю води. Так. Чудово. І поговоримо з вами про дослідження. Для успішного навчання потрібно підтримувати всі три фази навчального процесу. У нас вони мають бути важливими. І інформація має подаватися шматочками, маленькими, коротенькими шматками. Це коротка завершена думка, після якої пропонується кілька запитань. Запитання підтримують всі три фази навчального процесу. Вони працюють як орієнтир на початку і як спосіб перевірити себе у процесі. Це і є мікронавчання, тобто навчання невеличкими, але повноцінними кроками. Навіть якщо спосіб є непростий, а наведення прикладу мікронавчання, навіть той самий TikTok, де у нас є відповідно певні рухи, які діти взагалі засвоюють дуже-дуже швидко. Це є хоч і примітивний, але приклад мікронавчання, тому що хвилину дотримується увага, і після цього діти ще й можуть відтворити те, що вони побачили. Як застосовувати мікронавчання в повсякденному нашому навчанні? Наприклад, це може бути прослуховування подкасту, навіть під час уроку. Можна переглянути коротеньке навчальне відео, переглянути флеш-карти, вивчити слово, вивчити формулу, відповісти на тестові завдання або навіть пограти в мікроігри. Коротко, влучно, лаконічно, сконцентровано. Це у нас і буде наше мікронавчання. Так, зараз я вам продемонструю методику 50 секунд. Так. Секунду, ви бачите зараз на екрані. Це за Русланом Лемещуком. Якщо ви десь зустрічали цю формулу, це є його методика 50 секунд. І ця методика мікронавчання, вона базована на досягненнях нейронаук, результатах власних досліджень Руслана Лемещука. Це прості правила, прості дії, які можна також вдало, влучно застосовувати під час своїх уроків. Говорять, що декілька секунд достатньо для того, щоб активізувати у головному мозку потрібні для розвитку процесу. Фокусування, відтворення і повторення – це є у нас головними складовими успіху у навчанні. Як ви думаєте, чому саме 50 секунд? Відповідь, будь ласка, напишіть у чатику, чому саме 50 секунд? Чому 50 секунд? Не 60, не 40, не 2 хвилини. Чому 50?
Так. Добре, не будьмо витрачати час, але ви подумали, хто подумав, той і написав. 50 секунд – це середня тривалість часу, необхідного для засвоєння простого уміння. Тепер знаємо, що це середня тривалість часу, необхідного для засвоєння простого уміння. І дослідження, вони підтвердили, що наслідуючи ось цю методику, яку ви бачите на екрані, щоразу швидше і швидше відбувається процес розвитку умінь. Тобто швидше будуються зв'язки, швидше засвоюється певний матеріал, уміння розвиваються цілеспрямовано та закономірно. І вони стають частинкою нашого щоденної поведінки. Перше, якщо спробуєте у вільний час застосувати методику розвитку умінь за 50 секунд, що потрібно зробити? Обрати просте уміння. Що це може бути? Це, наприклад, хочу активно розмовляти, активну участь приймати у діалозі. Хочу активно розмовляти і приймати участь у діалозі. Це вважається як просте уміння. І, відповідно, що потрібно зробити? Вивчити теорію. Для чого, відповідно, потрібно мені це вміння? Що я хочу класно підтримувати ось цей мовленнєвий зв'язок, хочу підтримувати того, з ким я розмовляю, хочу, щоб мене чули. Відповідно, вивчаємо теорію, вивчаємо, як це можна зробити. Це навіть може бути з Ютуба або з будь-якого електронного носія коротенькі відео, де люди між собою класно взаємодіють, класно розмовляють. Потім пробуємо перемкнутися. Після ознайомлення із теорією варто зробити паузу. Увага повинна перемкнутися. Цей процес є неминучим і потрібен для розвитку. Після того, як перемкнулися від теорії, є знову у нас 50 секунд фіксації. Фіксуємо уміння подумки. Як гарно розмовляти, які слова краще застосувати, як не потрібно розмовляти. І через нетривалий час, це буквально від 20 до 30-40 секунд, відповідно, думаємо, фіксуємо. Потім знову перемикаємось і шосте намагаємось практикуватись. Сфокусовано практикуємось. Пробуємо на останньому етапі протягом 50 секунд зосереджено відтворювати те, що ми побачили у теорії. Тобто спробувати повторити наглядний приклад, те, що ми побачили. І дуже важливо не бути виснаженим і це сприймати, пробувати вивчати щось нове, коли ми, відповідно, не втомлені, коли наш мозок, відповідно, активно працює. Тому що нове вміння маємо пропрацьовувати свідомо. Також в практиці можна приділяти і більше уваги, але за 50 секунд можна спробувати і можна спробувати цю методику застосувати і на своєму уроці для вивчення, для засвоєння певних знань. Тому, якщо цікаво, спробуйте, скористуйтесь. І останнє на сьогодні – це у нас буде гейміфікація. Найулюбленіше як для вчителів, як найулюбленіше і для учнів. Це коли ми граємось і ще й плюс навчаємось. А якщо ще й граємось за комп'ютерами, то взагалі є класно. В освіті дедалі частіше будуть використовуватись інструменти навчання із застосуванням IT, онлайн-курси, симулятори, це можуть бути ігрові онлайн-тренажери, різні ще ресурси, які будуть вимагати застосування і пристосування до IT-сфери. Особливо це нас очікує у цьому році, у майбутньому. Всі ці сфери маємо покривати. І це, відповідно, відкриває ще й тут нові можливості, тому що учні вчаться не тільки гратися, вони вчать застосовувати свої уміння, вчать застосовувати, намагаються застосовувати свої уміння, свої знання на практиці, ще й, відповідно, їх розширювати. Отже, у нас гейміфікація – це використання окремих елементів ігор у неігрових практиках.
Ігри, то є у нас дуже і дуже класно. Які ж у нас функції гейміфікації? Вони є методом підвищення ефективності навчання або роботи. Ми знаємо, що якщо скажемо дітям, що сьогодні будемо навіть вивчати математику, але у певному інтерактивному середовищі, використовуючи якусь гру інтерактивну, то взагалі буде шквал емоцій і шквал зацікавленості. Також може спрямовувати людську поведінку, коли в певних іграх є герої, які, відповідно, також можуть впливати на поведінку без надмірного примусу, коли діти наслідують героїв. Також може і одна із функцій – це спрямовує ігрові патерни на розв'язання життєвих ситуацій і допомагає долати бар'єри. Тому що кожна професійна група, кожна група учнів, вони виробляють певний свій професійний жаргон, певні свої в групі з'являються звичаї. Відповідно, коли діти грають у одну і ту саму гру довго і ціленаправлено. Відповідно, це ще й допомагає, якщо дітки трішки закриті, не дуже люблять комунікувати або це не вдається, то через ігри, через спільну гру, через гейміфікацію долаємо бар'єри, робимо наших діток більш кращими. Так. На екрані ви бачите шаблон, точніше не шаблон, а таблиця. І ця таблиця показує, які ігрові елементи активізують різні моделі поведінки. Ми знаємо, що в кожній відеогрі, або не в кожній, але в більшості відеоігор є у нас бали, є рівні, є різні сповіщення. І якщо це є навчальна гра, то ці всі бали і рівні, вони не просто так. Вони є також дуже важливими. Наприклад, зараз розглядаючи, ви уважненько дивитесь на табличку. Можливо, ви її бачили і раніше. Так. І якщо у нас, наприклад, є вікторина, то вона спрямована на змагальний ефект. Якщо, наприклад, бали, то вони у нас показують, активізують моделі досягнення цілей. Або, наприклад, рейтинги, вони одразу покривають 4 моделі поведінки. Це у нас і змагальна, і співпраця, і приналежність до спільноти, і досягнень. Тому гейміфікація і ігри під час уроків, вони є важливими, вони є класними і вони є трендовими. І для дітей це дуже гарно, тому що кожна дитина у грі має право на помилку. Ну і взагалі не тільки в грі, але в грі це теж. Тому що навчитися чогось можна лише на практиці через помилки. І в іграх часто ви бачили, це можуть бути сердечки, це можуть бути різні алмазики. Якщо чогось не спробували, не вийшло і втратили певну гру, певне життя, допустили помилку, можна спробувати ще раз. Відповідно, гравець може робити стільки помилок, скільки потрібно саме йому, щоб рухатись далі. Також під час гейміфікації діти отримують миттєвий зворотній зв'язок. Тому що гравець одразу бачить, яку навичку персонажа потрібно покращити, щоб не втратити життя і перейти на інший, кращий рівень. До речі, хто застосовує гейміфікацію під час своїх уроків, спробуйте, поставте плюс. Так. Дуже гарно, тому що діти, вони відчувають свій власний прогрес, вони відчувають, що вони є класними, відчувають це під час того, як переходять на інший рівень, як набирають велику кількість балів, як досягають різних досягнень. І так гравець з відчуттям, що він крутий, рухається і просувається вперед. Також гарно, коли є захопливі історії, а зазвичай у всіх іграх гейміфікованих є у нас захопливі історії, а люди дуже люблять історії. І дорослі, і діти. І при цьому історію не обов'язково вигадувати. У навчальному контексті ці історії можуть бути максимально реалістичними.
ігри і принципи хорошого викладання. Якщо для вас знайома, а можливо не знайома, у своїй книзі Девід Перкінс «Розумні школи» описав 4 принципи хорошого викладання, і вони збігаються, відповідно, із гейміфікацією. Зрозуміла чітка інформація, вдумлива практика, інформативний зворотній зв'язок і мотиватори зовнішні або, відповідно, внутрішні. Кожна гра, вона ставить перед нами чіткі цілі і надає чіткі інструкції. Це є класно, тому що і діти, і ми точно знаємо, навіщо виконуємо ті чи інші завдання. І це є у нас зрозумілою та чіткою інформацією. Ми можемо робити продуктивні помилки. Це у нас є вдумлива практика, коли ми допускаємо помилок і потім ці помилки відпрацьовуємо. Це також є вдумлива практика і ще один плюс гейміфікації. Інформативний зворотній зв'язок. Знаємо, що коли програли або не перейшли на певний рівень, не досягли певного результату, то, відповідно, буде нижчий рейтинг. Це одразу є моментальний, змістовний і ще й дуже швидкий зворотній зв'язок. Із зовнішніми мотиваторами дуже допомагають впоратись і без ігор, але з іграми це, відповідно, набагато краще. Тому у нас є ще один принцип – це мотиватори, і в гейміфікації, в іграх вони є реалізовані, і діти це відчувають. Знаємо, що ми можемо запроваджувати гейміфікацію 3 способами. Це може бути гейміфікація одного уроку. Я далі покажу шаблончик. Це, наприклад, може бути перевірка попередніх знань, наприклад, з математики. І це може бути це може бути настільна гра. Тобто, коли діти і рухаються, відповідають на питання, і також є однією із ігор, якщо в межах одного уроку. Також може бути у нас в межах одного предмету, коли ви вирішили, що у вас, наприклад, буде українська мова гейміфікованою, тільки в ігри граєте, тільки долаєте певні рівні, певні перешкоди, здобуваєте певні досягнення і запроваджуєте це на рівні одного предмета. Або може бути цілий навчальний процес. Будь-які ступені охоплення, які є для вас близькими і які є найбільш прийнятними, то є добре. Бачимо, наскільки дітям подобаються ігри, що вони з задоволенням активненько приймають участь, і вони є різними, різноманітними. Так. І до вашої уваги наступні будуть 3 слайди. Це у нас 3 платформи, де можна ті, які можна використовувати під час гейміфікації. Наприклад, Memories – це платформа, вона є однією із вдалих, гарних платформ, які подобаються дітям для вивчення і запам'ятовування слів за допомогою інтервального повторення. І ми бачимо, що тут у нас є найкраще те, що подобається діткам, перший етап. Відповідно, далі бачимо, що у нас є персонаж, який росте, а його ріст залежить від того, наскільки класно будуть засвоєні певні слова. Дуже гарно ця платформа допомагає при вивченні іноземних, наприклад, англійської мови, для поповнення словникового запасу, для відпрацювання мовленнєвих навичок. Тому можна спробувати. Багатьом відомий клас Крафт. Ми його в нашій школі використовували дуже активно, і дітям, відповідно, дуже-дуже подобалось. Ми використовували в других класах, в третіх, четвертих. В першому то в нас був клас Доджо, більш пристосовано до маленьких діток. А коли вже діти більш свідомі, коли вони більш, відповідно, краще працюють із комп'ютерами і різними технологіями і розуміють ось ці кланові взаємозв'язки, гарно застосовувати клас Крафт. Це у нас є освітня
гейміфікована онлайн-платформа, і вона допомагає залучити учнів до співпраці та комунікації із однокласниками. І на уроках, і на перервах ніхто нудьгувати не буде. Нагороди можна отримувати під час навчання, і інтенсивний командний процес, битви босів, різні квести, перегляд свого прогресу. Ви як вчитель створюєте віртуальний клас, діти, відповідно, грають і навчаються. Ось так виглядає платформа. Теж реєстрація є простою. Звичайно, є і платна версія, але безкоштовної повністю вистачає, щоб покрити ті цілі, які ми, відповідно, вимагали. Діти можуть обрати і обирають під час класу крафт свого персонажа. Це може бути маг, це може бути, відповідно, цілитель, це може бути воїн. В кожного є свої якісь суперсили, які надалі будуть дітям допомагати долати певні перешкоди або вигравати в кланових поєдинках. Так. Ось так виглядають персонажі. З лівого боку ми з вами бачимо можливість створювати свої герби. Ми бачимо герб. Також діти, відповідно, в класі крафт, вони можуть проходити квести, вони можуть чататися із однокласниками, що це є у нас в межах завдання. І також, за що може відбуватись оцінювання, ми з вами переглянемо далі. Є у нас, зверніть увагу на ліву сторону, HP, IP, XP. І тут HP – це у нас бали за здоров'я. Тобто у кожного гравця, коли діти починають грати, є певні база HP. Коли гравець всі витрачає, він, тобто, програє битву і отримує негативні наслідки. Дуже допомагають бали здоров'я під час врегулювання поведінкових аспектів. Тобто можна знизити бал, бачите, не дітям, а відповідно персонажу за невиконане домашнє завдання, наприклад, за запізнення, за негативне ставлення, за, можливо, за якусь грубість несправедливу. Тому вони є важливими для персонажа. І діти їх завжди намагаються дотримуватись, зберегти, і відповідно це допоможе вам ще й підтримати поведінку у класі. Також є у нас бали XP. У кожного гравця є ці бали, і вони дозволяють переходити на наступний рівень. І вчителі їм, дітям, ці бали проставляють, тому що, наприклад, тому що за що це може бути? За чудову ідею. За, наприклад, за активну роботу протягом усього уроку. То підтримуєте персонажа, і все, він же рухається далі, відповідно, рухається до наступних рівнів. Це також може бути влучне і доречне запитання, правильна відповідь. Також за допомогою балів досвіду XP можна оцінювати певні контрольні роботи, тому що ми знаємо, що в початкових класах у нас немає оцінювання. А тут у нас не оцінювання, це у нас є бали для персонажу, це є бали для гри. Тому, хто ще не пробував, обов'язково спробуйте для своїх учнів саме таку гру. І ще одна платформа iLearn. Ось така проста реєстрація. Теж схожа на клас крафт, але трішки відрізняється персонажі, не трішки повністю відрізняється персонажі, але теж є вдалою і гарною, щоб спробувати її на своєму класі і застосувати саме ось цей тренд, саме гейміфікацію у своєму класі. Бачимо, що на початковому етапі також діти обирають свого персонажа, у нього є певна кількість балів, вона може збільшуватись, може зменшуватись, залежно від завдань, залежності від поведінки.
і залежності від відношення студентів. Так. Також можна проставляти до кожної теми. Можна спробувати. Емоції будуть неймовірними. І зараз на екрані ми вже з вами рухаємось до фінішної прямої. Якщо ви ще зі мною, то є класно, тому що хочеться відчувати цей освітній колектив. Так, отже, на екрані ви зараз бачите структуру навчального процесу. І також вона притаманна для гейміфікації. Це є місія. Місія, яка може тривати триместр або може тривати семестр. І поділено на певні завдання, на квести. Кожен квест школяр проходить впродовж кількох уроків. Після завершення місій на школярів може чекати, якщо ви вже продумуєте, якщо не впроваджуєте класкрафт або iLearn, а більш наочно, можливо, не так інтерактивно пробують застосовувати гейміфікацію в своєму класі, то також проводите місії, проводите ігри, надаєте дітям певні ігрові бонуси, вони також переходять на різні рівні. Наша фантазія є безмежною, ми можемо зробити, що хоче вигадати будь-яку гру. Тому це теж буде класно і, думаю, теж сподобається дітям. І після завершення таких місій може, наприклад, дітей чекати інтенсив рівень боса. Це коли хтось дуже класно щось виконував, перейшов на високий рівень. І протягом цього часу учні мають реалізувати, наприклад, командний проєкт. І потрібно не лише застосовувати отримані знання, а ще й ефективно співпрацювати з іншими. Не тільки активно проходив рівні, а ще й в кінці ти маєш і активно працювати зі своїми друзями, зі своїми однокласниками, розробляючи власний проєкт, що буде у нас відповідно самим високим рівнем боса і фінальним етапом вашої гри. Також для ознайомлення ви зможете прочитати статтю «Як перетворити школу на гру». Це є у нас стаття із циклу матеріалів, присвячений гейміфікації у школі. Теж буде цікаво. І ось цей шаблончик. Ти ще й говорила, що можна різні ігри застосовувати під час уроків. Теж діти можуть проходити, наприклад, ви роздруковуєте ось цей шаблон. Хто з ним вже знайомий, застосовує, то класно. Відповідно, кожний колір може бути певним рівнем для перевірки знань, наприклад, тієї самої математики, або ось такий шаблон карток. Тобто теж розрізаєте, на кожній карточці є певні завдання, це є у нас до певного кольору, вони є ускладненими. Теж є ніби така інтерактивна освітня гра для урізноманітнення наших уроків. Більшість сучасних викликів лежить на перетині кількох вимірів, і ми знаємо, що вона вимагає комплексних рішень. Гейміфікація, вона не дає питання, точніше, задає питання, але не дає прямих відповідей на питання, але пропонує простір для спільного пошуку. Пропоновані гейміфікацією формати організації людської поведінки можна використовувати для вирішення різних питань. Це можуть бути як академічні питання, так і різні соціальні питання. І з огляду на потенціал, гейміфікація – це у нас є заклик до експериментів, заклик до дискусій. Тому теж займає дуже вагоме місце у сучасних трендах, у сучасних, відповідно, у наших реаліях займає теж вагоме місце у сучасній освіті. І відносно до цього бачимо на екрані два поняття – ігропедагог та ігромайстер. Це та людина, це відповідно професія, яка може очікувати нас в майбутньому або вже зараз є, але не так розповсюджена.
Чим займатиметься ця людина? Якщо в нас, відповідно, все гейміфікується, гейміфікація займає вагоме місце у нашій освіті, то ця людина буде створювати освітні програми на основі ігрових методик, виступати ігровим персонажем. У школах ця людина може замінити потенційно в майбутньому традиційного вчителя. В Україні існують розвинені традиційні ігропедагогіки у школі, і проникнення ігор у школи сьогодні переважно займає гарне, вагоме місце. Тому в майбутньому, можливо, буде у нас поряд працювати ще ігропедагог. Але зараз ігропедагогами є кожен із нас. Так, ми з вами будемо завершувати. І передостанній слайд до вашої уваги. Це наш шкільний, хто пам'ятає з самого попереднього слайду, що я викладач, вчителька у Unique School. Відповідно, у нас є розроблений Unique метод. Це є концентрат різних інновацій, концентрат різних методик, де ми навчаємо вчителів, записуємо різні вебінари, ознайомлюємо з тенденціями, з новиночками. Тому пропонуємо доєднуватись у наших Facebook-каналах, Instagram, Viber і, відповідно, розширюватися освітні ком'юніті. Тому раді будемо бачити. І на завершення нашого вебінару давайте трішки порефлексуємо і дамо відповідь на два питання. Що нового ви захотіли спробувати? І з ким вам важливо поділитися знаннями, ідеєю, рефлексією із цього веб-семінару? Дайте, будь ласка, відповідь на питання у нашому чаті. Що нового ви хочете спробувати? І з ким важливо поділитися знаннями і ідеями? Так. Ще очікуємо відповіді. Дуже важливо захотіти після веб-семінарів щось спробувати, щось запровадити у своєму уроці. Те, що ви ще не пробували, але дуже б хотіли. Хочеться спробувати гейміфікацію та поділитись досвідом з колегами. Супер, дякую за відповідь. Чудово. Ще б ще хто захотів спробувати? Спробувати написати статтю і поділитися ідеями з читачами освітніх ресурсів. Гейміфікація чудова, так? Гейміфікація правда чудова. Чудово, дякую. Я думаю, кожен із цього веб-семінару виніс для себе щось корисне або пригадав те, що, відповідно, вже було, можливо, вами забуто, але хотілося б знову з новими силами, з новими тенденціями застосувати. Більш активно пропонувати педагогам упроваджувати ігрові технології. Клас, чудово. Так. Я вам нагадаю, що через тиждень вас очікує друга частина трендів в освіті, де будуть вже представлені інші тренди, які також будуть цікаві для сучасних інноваційних вчителів. О, розвиток умінь за 50 секунд поділитися з колегами. Чудово, друзі. Дуже вам дякую за відповіді. А тепер, можливо, у вас до мене є питання або відповіді. Саме час їх задати. Бачу, до попереднього дуже зацікавила тема гейміфікації. Так. Дуже цінно бачити, що є зацікавлення. Чудово.
Добре, якщо питань у нас немає. Угу. Цікаво, корисно. Дякую за позитивні відгуки. І нагадаю, що через тиждень вас очікує цікава друга частина трендів в освіті, те, з якими я з радістю з вами поділюсь. Є питання, чи можна адаптувати дані тренди у дошкільній освіті? Звичайно, можна, просто відповідно до вікової категорії діток, добираючи відповідні завдання. Гейміфікація, чому ні, теж сподобається. Якщо це буде не інтерактивна версія, наприклад, не за комп'ютерами, не за планшетами, це може бути як настільна гра, але відповідно до віку дітей. Всі дані тренди можна застосовувати. І вони теж будуть класними, теж будуть вдалими. Чудово. Спробуйте використати в позашкіллі. Я думаю, що в кожного нашого вчителя це суперово вдасться. Чудово. Дуже всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Гарного всім продовження. Вже вечора. До побачення.